Так, ну що, потім ми збираємось, можна намалювати якусь картинку. Я, правда, зараз подумаю. Добре. Другій нашій задачі на сьогодні, чи ще в прикладі, історія наступна. У вас є точка О, про неї треба думати як про центр кола, що з неї виходять вектори строго одиничної довжини. Вектор. От їх доволі багато. Їх n штук. N я, напевно, малювати не буду. Я думаю, нам вистачить частин. Такий вектор. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що я просто намалював так, щоб він, коротше, літеру нам не закреслював. І окрім того, що там є n векторів, так? N векторів. Векторів. Значить, ми знаємо, що якщо ми візьмемо якусь півплощину, давайте таку півплощину, чи не півплощину. Подивимось на всі вектори, які в неї потрапляють, то там їх більше рівника. Більше вже є, а рівне я зараз допишу. От. А значить, окей. Нас цікавить наступне твердження. Ну і таке виконується для довільної півплощини. Значить, нас цікавить сума цих векторів. Я зараз спробую не збрехати, но. Ну, ладно, в принципі, тут складно рахувати суму. Я вам скажу, що сума така. А ви, будь ласка, повірте. Із тих міркувань, що нам, в принципі, не дуже принципово, де там наша сума. Просто вона десь є. І от нас цікавить наступне твердження. Є у нас сума, як би її обізвати, десь там А, кажуть. Ну, А то й А. Ми хочемо довести, що за таких умов от довжина суми не перевищує n-2k. То з одного боку, зрозуміло, що вона не перевищує n, так, бо ну, якби, це сума n векторів, кожен з яких має довжину 1 за нерівністю трикутника. Знаєте ж нерівність трикутника, так? Один вектор плюс другий, довжина суми не перевищує суми довжин. Значить, для n векторів також працює, зрозуміло. Окрім такої тривіальної оцінки, можна написати ще мінус 2k. Тобто, що цьому сприяє, той факт, що вектори розташовані у певному сенсі рівномірно. Так, у кожній півплощині їх хоча б k. Бо інакше, зрозуміло, можна було б всі там в одному напрямку намалювати. Ну і була б у вас сума в точності рівна n, довжина суми. А так у вас вектори в певному сенсі рівномірні.
рівномірно розподілені по колу, от вони не сприяють тому, щоб сума була великою, бо там хтось комусь заважає. Так, от в цьому сума йде вгору, а при цьому є багато векторів, які йдуть вниз. Ну, напевне, тоді сума не дуже довга. От формальне співвідношення між формально не рівно, ну, коротше, строга нерівність на таке, на довжину такого, на довжину суми за таких умов, це n-2k. Ну, зараз подивимося, як її можна доводити. Там, між іншим, не всі повернулися. Трішки затягнув перерву. Вова, ти хотів щось питати. А що я хотів спросити? Не знаю, ти почав щось говорити, а я вже в той час натискав кнопку завершити конференцію і не встиг зупинитися. А, ні, по-моєму, я хотів задати вопрос, але я, видимо, сам на нього відповів, поэтому вже не так. Добре. Ти диви, як зручно. Стоит почаще так делать. Так, це завчора. О, до нас приєднався Міша. Міша, ми зараз... А, Міша, от тепер нас чує. Ми зараз розв'язуємо приклад 9.1. Тут насправді є розв'язок, але, на щастя, він оформлений словами. Тому він не сильно палиться. Ну і, в принципі, я просто хотів, щоб у вас якісь формальні міркування з векторами лишилися. Якщо ви там не записуєте собі самі нічого, то от у вас буде принаймні файлик, в якому якісь розв'язки формально описані. Нужно использовать лемму? Лемму про проекцію? Ні, ну лемма про проекцію — це там наш другий приклад, ми його вже розібрали насправді. А, то есть это до лемми? Так, це можна зробити без лемми. Тут от якісь такі... тут є зато інша гарна ідея, а саме вводити, значить, координатні вісі з розуму. Не аби як, а от з розуму. Це, звичайно, дуже складно, але я вірю в те, що ви впораєтеся. А от у застосуваннях лемми ми повправляємось безпосередньо після цього. І їх там просто купа. Цікаво, чого? А, ну точно. Так, хтось пише. Так. Це правда. Ну, але з іншого боку, взагалі, ідея цих малюночків полягає в тому, щоб ви малюночки в анонсах, в тому, щоб ви так на них дивились і запам'ятовували. Бо, наприклад, там по малюночку буває дуже зручно згадувати задачу. Ми беремо якусь важливу задачу,
малюночок під неї. І от сподіваємось, що ви його запам'ятаєте. Вірді. По ідеї, якщо у нас он длиннее, чем n. Якщо он длиннее, чем n-2k, там можемо вибрати таку ось, що якщо ми на нього типа спроєцируємо, то типа все буде плохо. То он буде длиннее, чем n-2k. Значить, нам достатньо показати, що он в якості такої вісі можна взяти напрямок вектора суми. А, ну, в общем, ну, нужно доказать фактически, что вдоль любой, оно как бы все хорошо. И тогда мы просто берем какую-то, типа, через О прямую, да, и, по идее, перпендикулярную ей через О. Давай простишь. Ну, смотри, вот, берем. Прям, давай мы его так. Ну, да-да, давай просто тогда прямую, которая вдоль вектора, прямая, которая перпендикулярна вектору через О. И у нас либо с той стороны есть К векторов, сейчас, либо там К векторов, либо там К векторов. Ну, проблема в тому, окей, ти що кажеш? Дійсно, якщо проєктувати на оцю вісь, синеньку, так, можна отримати отаку оцінку. Так, бо принаймні у К-проекції координата не додатня буде, то вони заважають. А от решта N-K, в принципі, можуть бути отакого вигляду, так? Такого вигляду всі. А з другої сторони, ну да. І якось не дуже гарно виходить. От питання, звідки взяти двійку? Зараз, може бути, я туплю, ну типа, як от в предыдущому розсужденні, типа, ти ж должен дважды вычистить К векторов. Чому? Ні, смотри, може бути таке, що вони в ту сторону йдуть хорошо, а в другу плохо. Окей. Типу, дуже багато от таких векторів, їх ми коли спроєктуємо, ну там мінус 0,1 вийде, так? Ну добре. Добре. Можливо, оцінку можна там краще написати, ніж n-k строго, можливо, n-k мінус ще щось, але оце ще щось явно не дотягує до К. Тобто тут треба подумати. Я розумію, що складно ввечері. Четверга. Четвер. Як відмінюється слово четвер українською мовою? Я знаю, що в називному відмінку літери Г там немає. Мені кажется, или ти став розговорювати на українському? То есть, типа, ти ж до этого на русском, кажется, говорил, нет? Ми можемо перевірити це, у нас всі заняття записані. Не, ну ти ще, по крайней мере, відоси, які ти в Казахстані читав, там, типа, точно. А як ти думаєш? Чому в Казахстані не можна читати російською мовою, але не можна читати українською мовою? Ні, не маю в виду, що ти там говорив достатньо свободно. Тобто, типа, ну, як українським ти не так свободно владієш. Значить, скоріше всього, ти говориш обычно на русскому. Оце так. В Казахстані русский, типа, не розуміють? Ні, ну, українську, звичайно, не розуміють, так? А русский? Русский в СНГ везде понимают, по-моему. Так. Да. А на ком они изначально? На ком они изначально говорят? На каком? На казахском. На монгольском. Я вибачаюся. Ні, ну, зараз більшість шкіл російськомовні. В деяких школах тобі паралельно розповідають ще й казахську. Але не в усіх. А от про те, що я недостатньо вільно володію українською мовою, це наклик. Мені здається, особисто мені наклик здається. Наклик – це як? Наклик. Клевета. А що ти? Я просто недостатньо гарно володію українською мовою. Іра, я думаю, ну добре. Це істина. Істина? Істина – це, типу, в контексті формальної логіки. Це там істина, хиба. А якось... В смислі? А яка може бути противоположність клеветі? Це факт. Факт. Ну так, а клевета – це ложний факт. Тобто істинний факт. Ну, клевета – ложь по факту. Значить, правда є і обратно. Типу. Правдивий факт, типу, в такому ключі, так? Просто слово істина – це занадто гучно застосовувати.
Понимаешь? В тексте. По-моему, слово факт сформулировано изначально как правильное что-то. То есть нельзя сказать ложный факт. В смысле нельзя сказать ложный факт? По-моему, это противоречит определению факт. Потому что типа факт по определению не ложный. Та факт це не твердження. От твердження може бути факт це термін, а може бути хибним. Ні, смотри, ого, факт це термін в широкому смислі може виступати як синонім істини. Так що я все правильно сказав. Ну, ж так ні, синонім відкрив чи що? Ні, це Вікіпедія. Ну, знайшов, що відкрити називається. Так, ми трішки не про це був такий ліричний відступ, щоб ті, хто хотіли, могли подумати над задачею, а ті, хто її вже розв'язали, а таких нема, то могли би відволіктися від задачі. Так цей, звідки можна взяти мінус 2К, так? То от мінус К легко, не питання. Можливо, ви якось розумієте, звідки може взятися n-2k. Що таке треба зробити з кожним вектором нижньої півплощини, от щоб він ще один вектор зверху за собою утягнув. Та, якщо ми там скажемо, що кожному вектору знизу можна поставити у відповідність щось таким чином, щоб, значить... А, ну так просто тупо крутіть цю фігню. Це правда. Ну, давайте почнемо обертати нашу це. Нашу пряму, яка обмежує півплощину, так? Ну, припустимо, ми доповерталися до чогось такого. Тобто, що відбулося? От, оця область випала з півплощини, оця область увійшла до півплощини, так? Ну, при цьому от десь у нас був вектор V1, так, давайте я ближче до нього намалюю, V1. До того часу, як він випав, мав увійти вектор U1, так? Ну, от якщо тут K векторів. Ну, десь рівно K, да? Ну, VK, так. Так, ну якщо не більше, ніж К, то ми можемо в якості У1 взяти от перший такий вектор. Ні, зараз можеш ще раз повторити це розсуждення? Ну, що, типу, якщо у нас векторів знизу більше, ніж К, то у тебе ж може, типу... К пронумерували, і в якості У1 беремо перший після них. А, окей. А там в верхній півплощині він чи в нижній, це не принципово. А, хорошо, спасибо. Ну, насправді, от таке обертання, воно що показує, так? Ну, воно... Блін, це я даремно так намалював. В момент, коли V1 випадав тільки випадав, так? U1 вже входив. Давайте я поясню, чому це для нас гарно. У нас є момент, коли... Такий кривий момент. От V1, він от зараз випаде, так? А U1 вже входить. Ну, там. Здається, не складно помітити, що сума таких векторів знаходиться таки в нижній півплощині. Вірите, не вірите? Ну, що таке сума? Нижній, яка нижній ізначально була, або в нижній, яка... Початково. Логічно. Ну, можна отут вектор U1 відкласти, так? Він піде під помаранчеву лінію, а значить, а до цієї прямо, ну, до границі півплощини вже не дотягнеться, бо тут скрізь відстань більше, ніж один. Так? Він під помаранчевою лінією, і в нього довжина 1. Ну, це значить, що він десь на такому колі знаходиться і ніяк туди не заходить. Ну, значить, їхня сума знаходиться в нижній півплощині. Добре, давайте продовжимо крутити. Бо от, ну, таке міркування справджується, поки наша помаранчева пряма не перейде у отаку пряму, так?
вертикально. Ну, тоді вже там сума буде у верхній півплощині. Значить, для того, щоб розібратися з таким, давайте крутити півплощину в іншу сторону. Так? Тобто, от, коли ми так провернули, насправді тут мав якийсь укатий з'явитися. Ну, добре. Давайте його намалюємо, раз він мав з'явитися. Так? Тобто це вектор, який увійшов, перший вектор, який увійшов до того, і він увійшов до того, як випав викати. Укатий, так? Ну, там далі прикручуємо до середини, там десь, ну, наприклад, в нашому випадку, там буде у другий, так? Другий лежить в цій півплощині, тому В другий лежить в цій півплощині, тому у другий будується при повороті там цієї прямої в іншу сторону. Що ми таким чином досягнули? Ми для кожного, ми знаємо, що там у ІТ, так, плюс в ІТ, він в нижній півплощині. Так, ну тобто, насправді, що це означає? Що він дорівнює там щось там, так, x-координата нас не дуже цікавить, мінус, не знаю, мінус це ІТ, так, мінус якесь, мінус якесь число, так, коротше, от, друга координата в нього від'єм. Давайте ми тепер суму по І візьмемо, та, там буде якась сума, тут сума це ІТ, мінус сума це ІТ, так, тобто, а також буде щось там і мінус С, так, мінус С велике. Давайте так напишу, щоб воно таки влізло. Тобто друга координата суми всіх цих 2К векторів від'ємна. А, ну, добре. А окрім цих 2К векторів у нас лишилось Е1 і так далі, Ен-2К. Так. Ну, їхня сума, якщо ми візьмемо їхню суму, то вона буде чомусь там дорівнювати, так? І друга координата в неї насправді менше рівна n-2k. Ну, бо їх всього стільки, так? А що це означає? Що якщо ми всі вектори зараз додамо, у нас перша координата занулиться. Перша координата занулиться. А друга буде n-2k мінус ще щось. Ну, n-2k мінус ще щось менше рівне n-2k. Так? Ну, це те, що ми і хотіли. Хто зрозумів? Шановні, давайте хтось скаже, що все дуже легко. А то так, мені здається, що ніхто нічого не зробить. Я ще раз, що? Ми ж сказали, що у нас тут векторів нічних максимум, це і що, ні? Що? Що? Перепитання. Ну, ми сказали, що у нас максимум n-2k вектора, який в ту сторону направлений, і все, ні? Що ми хочемо? Ну, ми сказали, що от нас k векторів йдуть вниз. Для кожного з них зверху можна вибрати парний, такий, що їхня сума також йде вниз. Лишається n-2k векторів, які максимум на один вгору йдуть. І того ваше сумарне перевищення вгору – це n-2k і мінус щось. Ну, от якщо це мінус щось дорівнює нулю, то ви все одно не перевищите n-2k вгору. Ну, оскільки напрямок вгору вибирався таким чином, що сума йде лише вгору, там не вліво, не вправо, а от вгору, то виходить, що довжина вектора суми, довжина суми дорівнює другій координаті суми, а друга координата менша рівна, ніж 2, менша рівна, ніж n-2k. От так. Ну, да. От, і ми доказали? Так. Так. Ну, от.
Ну, єдине, що треба було там в правильну сторону повертати пряму, так? Тобто, що ви не завжди в один бік повертаєте, а до 90 градусів доходите, а там третій октант, ой, квадрант, так? Там, де В2 і ВК у нас. От ви його в іншу сторону повертаєте і таким чином знаходите парню. Якось так. Ну, якщо питань з цього приводу немає, Тепер третій, да, приклад. Зараз я думаю, чи хочемо ми його розв'язувати, чи ні. Я не впевнений, що ми хочемо його розв'язувати. Давайте. Вопрос. Тут вообще хоч это 3Г буде. Ні. Ну, в плані, у вас же була тригонометрія минулого року і ще. Серйозно, я тут 3Г. А? Що? Я просто, я чесно не розчув. Повтори, будь ласка. Да не, я просто, ти нас обманул. Типа, написав, що 3Г буде. Ой. Грустно, конечно. Уже успел испугаться? Что, Олег? Ой, Андрей. Ты уже успел испугаться? Наоборот, обрадоваться. Ну, скажи мне так. Я подивився, що 3Г вам читав Нікіта Щеглов. От, я вірю в те, що він не гірший, ніж я читаю 3Г. А тому, якби, підстав вам повторювати те саме, ну, здається, немає. Я можу вам зараз, ну не зараз, а ввечері скинути його листочок для тих, кого не було на тому занятті, чи хто хоче пригадати. І от вони його порозв'язують. Просто вчорашній досвід спілкування з іншою групою показав, що от на ці задачки чомусь от 3 години мало. Тому намагатися впихнути сюди ще й 3Г здалося не найкращою ідеєю. Я, звичайно, розумію, що ви дуже скучили за нашими листочками на 57 задач. Здається, стільки було в якихось там графах минулого року. Але практична користь від них виявилась сумнівною. Тому от ми давайте краще гарно розберемось в одній темі, а 3Г ви і самі знаєте. Або Щеглов вам ще розкаже в цьому році. Добренько. Ну, якщо захочете, знову ж таки, напишіть. Блядь, я думал, это у меня звук из дерьма и палок. Так, ну, нам надо решать 9. Чекай, один. Никита, ты вернул? Мы не решили 9.3. Прикол сложный. Но развязывать простую задачу. Ну так, решил быть один? Решил. Ну, если бы... А, это да.